У Сумах на вулиці Металургів діти гралися гранатою. Їх помітив перехожий і викликав поліцію. Правоохоронці прибули за викликом, проте ні дітей, ні самого заявника на місці вже не було. Врешті у одному з підвалів знайшли гранату. Приїхали, розібрали. Граната виявилась учебна, з маркуванням відповідним, з небойовим запалом. Ми все одно вдячні людям, які не виявилися байдужими, помітили неповнолітніх з гранатою та повідомили по лінії 102.